Конфигуд. Конфигуд. Гаджеты тут. Залишився останній учасник. Дан, назви ім'я. Рафігей там! Зараз моя черга, і я страшенно знервований. Вже троє учасників не сіли на стілець. І я не знаю, чи сяду я. Завдяки «Голосу країни» я вже відчуваю себе зіркою. Так багато любові від глядачів, так багато переглядів на YouTube. Я дуже-дуже щасливий. Рафі, щось є у твоєму голосі таке, що хочеться слухати ще і ще. І я піду далі з хейтам. Там співає пісні в одному стилі, і це виглядає трошки одноманітно. Звучить справді круто. Але відчуй себе розкутіше на сцені. Ти занадто сконцентрований. Хейтам унікальний зі своїм голосом. У нас в команді нема таких. Він є фаворитом того, щоб вийти в прямі ефіри, і не тільки. «Голос країни» — це величезний шанс стати відомим у всьому світі, збирати стадіон. Тому для мене надважливо пройти у прямий ефір. You ready? Рафі, це було неймовірно. Ідеально. Мені дуже сподобалося. Дякую тобі. Я повеселився. Запальний виступ. Четвертий стілець для вас. Дякуємо. Тіно. Мій стілець. Ти можеш сісти на моє крісло. Це було чудово та сонячно. Перше місце для вас, Тіно, вважаю. Thank you so much. Thank you. Pleasure. You are a superstar in YouTube. I saw. Ви суперзірка в YouTube. Я вас бачила. Дякую. Завжди радий. Ну, пожартували, але насправді зараз не до жартів, Дану Балану, тренеру Рафі. Він сумний. He's so sad. Я насправді дуже сумний. Так. Це дуже важко. Бо ти особливий, я вірю у тебе як в артиста. І я дуже хочу, щоб ти був у моїй команді. Але спершу я хочу сказати про цього виконавця. Це просто суперартист, ребята. По-перше, я дуже благодарю судьбу за те, що у мене суперкоманда. Ви всі дуже сильні, Георгій.
ты просто невероятный артист. И для меня это очень-очень больно расставаться с тобой. Но мы с тобой поработаем 100%. Георгий Дарахвелидзе залишає наше шоу. Рафі Хейтам займає останнє місце і відправляється у прямі ефіри в команді Дана Балана. Вітаємо! Ми запрошуємо на сцену команду Дана Балана. Отже, у прямому ефірі ми побачимо Катерина Бєго, В'ячеслав Кретов, Оксана Муха і Рафі Хейтам. Ось вона, команда Дана Балана. Прямі ефіри вже за тиждень. Тож, вже за тиждень ми побачимо цю четвірку у бою. І, можливо, зараз стоїть на сцені потенційний переможець 9-го сезону. Хто знає, час покаже. Вітаємо вас! Поздравляємо! Удачі вам, взагалі. Good luck to you.